Черги на вулиці та відкритий доступ, як організували свою роботу аптеки Сум під час карантину та як сприймають обмеження містяни, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва. Це аптека, яка працює на вулиці Ковпака навпроти обласної дитячої лікарні. Обмежень по кількості відвідувачів тут не вводили, працівники аптеки спілкуватись на камеру не захотіли. В аптеці на вулиці Ілінській черга формується на вулиці. Недовго стою у черзі. Тут 2-3 людини переді мною і все. Прийшов за потрібними мені ліками. Тут же люди будуть збиратися. А що чекати, як у них нічого немає в аптеках? Нічого немає, розумієте? Нічого немає. Заходить до цієї аптеки по одній-дві людини, а знімати в аптеці теж забороняють. У нас відеосьомка запрещена. На Петропавлівській працює кілька аптек. До однієї черга формується на вулиці. І до неї одночасно заходять по кілька людей. Дитина захворіла, таке для ушок, там треба було антибіотик взяти. Я все вдома маю. І, в принципі, бачите, хожу, як положено. Я взяв ліки від своєї професійної хвороби, гель, щоб зняти запалення. Маска, якщо із прокладкою імпортною, вона діє. А ті маски, що люди носять, то просто. Маска мені не потрібна, я вдома сиджу. Наталя Солдаткіна працює сімейним лікарем 2 роки. Лікарка говорить, що під час карантину притримуватися дистанцію 1,5-2 метри між людьми необхідно. Необхідно не покидати ваше приміщення без нагальної на те необхідності. Краще посидіти вдома, звести до мінімуму відвідування людних місць, таких як супермаркети, усі магазини, також поліклініки, можливо, дитячі майданчики, парки, громадський транспорт. Необхідно з порозумінням віднестися до цих правил, які обмежують перебування в одному місці не більше 10 людей. Це все зроблено задля вашої безпеки, тому що коронавірус передається через тісний контакт від людини до людини, при чханні, кашлі, при тісному контакті, при рукостисканні, коли тримаються за одні і ті ж забруднені виділеннями хворого предмети. За словами Наталії Солдаткіної, маску чи марливу пов'язку варто вдягати людям, у яких ГРВІ, та під час походу до магазинів та аптек, чи під час поїздки у транспорті. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.